Із початку 2019 року у Дніпропетровській області народилися 442 дитини, 242 хлопчики і 200 дівчаток. Акушерам святкові дні запам'ятаються насамперед значною кількістю складних випадків. Таким називають кожен четвертий. Тричі пологи приймали лікарі швидкої допомоги, двічі довелося застосувати санітарну авіацію і загалом чимало випадків, коли породіллі не своєчасно зверталися по допомогу. 120 родов, тобто практично кожні четверті роди, були либо у жінок з тяжкою патологією, либо осложнялись тяжкими акушерськими ситуаціями. К сожалению, в нескольких случаях, в трьох, нам не удалось спасти дітей, к сожалению, потому что несвоевременная госпитализация пациенток по той или иной причине. Кто-то хотел встретить Новый год, кто-то хотел дождаться Рождества и несвоевременно обращался в лечебное учреждение. Нам не удалось спасти детей, к сожалению.